Вітаю всіх на конституційній кухні. З вами я, Геннадій Друзенка. Як завжди, будемо говорити просто, але про головне. Минулого разу я записував розмову з Юрієм Івановичем Костенком, одним з патріархів української політики. І ми спілкувались, намагались спільно з'ясувати, де ж, напевно, на перше то роздоріжжя, де Україна пішла замість по колу, по спіралі вгору, пішла вниз. Втратила фантастичні шанси, які тоді Deutsche Bank прогнозував, які дійсно були на самому початку 90-х. І як не дивно, при тому, що українці звикли шукати проблеми в конкретних особистостях, і це частково правильно, але Юрій Іванович, як людина системна, фізик, він дійсно вказав на подію, на ядерне роззброєння, де ми втратили свій фантастичний стартовий капітал. Мені дуже подобається цей вираз. А потім, звичайно, як горді, але бідні, весь час живемо в рамках кризового суспільства, кризової економіки. Мені здалася ця розмова і певні меседжі, які прозвучали, настільки важливою, що я попросив Юрія Івановича ще раз завітати в студію. Дякую щиро, що ви погодились. Дякую. Аби поговорити, окей, ми кілька разів зійшли, тобто дауншифт, як говорить молодь, тобто по спіралі вниз. Але ж, проаналізувавши помилки, постає питання, як нам вийти з цього дурної безконечності, сказав би Єгір, коли все народ стає все нещасливіше, Україна все більше відстає від наших сусідів, вже не кажучи про провідні держави. І ми домовились зустрітися знову. Вітаю вас в студії, спробуємо поговорити про те, ніхто винуватий, а що робити, так? Класичні питання. Як ви думаєте, тобто, чи перше питання для розгону, якби, чи доведе влада Зеленського, вона в якомусь сенсі доводить до абсолюту ті тренди, які давно назрівали? Просто вони більш прямолінійні і якби на чистому аркуші завжди легко писати каракулі і думати, що це шедевр каліграфії. Відповідно, чи вони дійсно сформують запит, нарешті-решт, політику в стилі Homo sapiens, тобто людей розумних. Не людей веселих, не людей цинічних, а людей розумних. Якщо подивитися на 30 років української новітньої історії і те, хто був у тренді, як ви кажете, владним, то десь можна намалювати, дійсно, як науковець, ще перекладаю наукову таку синусоїду. Вверх, вниз, вниз. Зараз політика рухається вниз в сенсі фаховості, причому стрімко вниз, в сенсі відсутності стратегій. Коротке мислення. Так. І саме сумне, що ця політика якоюсь мірою повторює міжнародну систему безпеки, яка вступила в такий період хаосу. Руйнації, по так, суті. Так. І от за таких умов ви праві, що виборець, коли там наступні вибори будуть, він уже буде шукати щось інше, принаймні щось інше. І це вже добре. Друге, це те, що не тільки команда Зеленського, яка була представлена, ну, за класикою Владимира Ілліча Леніна. Хто був ніким, тот став всім. Да. Так. Причому набагато швидше, ніж більшовики свого часу. Ну і оця теза президента Зеленського, і ти можеш бути президентом, і ти, всі можуть бути президентом. Вона доведена дійсно до абсурду. Мені згадалася інша фраза про кухарку, яка може керувати країною. Це же Ленін, а Зеленський її модифікував все-таки. Фотографів. В 21-му столітті, як і я. От. Тому формально запит буде іншим. На кого? Важко поки що говорити. Однозначно, мабуть, уже не на молодість, бо два підряд запити. До речі, почав генерувати цей запит ще такий революціонер новітній, послідовник Леніна Ляшко. Пам'ятаєте, як в Верховній Раді він постійно: «Що ви тут сидите, такі от морди по наїдову тут?» Генератор простих рішень. Так, і народу це подобалося. Дайте дорогу молодим.
Ну, до речі, я як людина, яка багато бачила світових практик демократичних, хочу сказати, що у парламентах світу збирається, в першу чергу, мудрість. Мудрість, досвід, інтелект і дуже мало, до речі, молодь. Чому? Тому що молодь більше схильна до конкретних рішень, це урядова політика, а все-таки традиційно у тому, що називається орган думання, ну, парламент, це орган думання, і видачі на гора тих законів, якими все суспільство буде керуватися. От в цьому має полягати вже мудрість держави. Я б тут зробив невеличке уточнення. Парламент – це має бути органом думання. Бо я коли включаю зараз парламент… Я кажу про світову практику. Я про світову практику кажу. Отже, у нас дуже багато проблем в політиці народжується від політичного невігластва. Я не хочу персоніфікувати, бо це не цікаво, але можу однозначно сказати, що всі топ-посадовці України абсолютно не розуміються в базових засадах демократії. Пункт номер один. Головним інструментом демократичного устрою є політична партія, яка в політиці державній проводить частину суспільних інтересів. Які найбільші суспільні інтереси в будь-якому суспільстві? Економіка. Без неї ж нічого. Робоче місце, формує коли доходи, голодна, да. Пенсії за рахунок цього можна виплачувати там і все інше. Тому економіка, армію утримувати. Да, все це святая святих. Це прерогатива так званих правоцентристських партій. Є право радикальні, це зовсім інше. Це тема радикалізму, яка завжди веде до революції і нікуди, як показує світова практика. Друга це важлива складова – це соціальна політика. Люди йдуть на роботу, наймаються, як раніше казали, і їм треба забезпечити високу заробітну плату, соціальні стандарти, освіта, допомогу, освіту і все інше. Так. І ось у ці дві складових демократичної політики час від часу змінюються у більшості, а відтак і в урядовій політиці, бо хто має більшість, той урядує від імені народу. І, відповідно, виходить така збалансована державна політика. І економіка, і соціальна. Абсолютно. Що пішло не так в Україні? Для цього треба дійсно бути депутатом першого скликання, який перед вами сидить. В Україні з самого початку не відбулося двох базових речей, які мали б скласти фундамент української демократії. Після проголошення незалежності і проголошення курсу на демократизацію України, а не відбулося зміни ж влади. Парламент залишився незмінним, більшість залишилася комуністична, причому це конституційна більшість. І ми, які були в опозиції, 130 народних депутатів із 450, називалася демократична опозиція. Так, нас підтримала Народна рада, да. Очолював Юхновський, академік, дуже поважна, дуже розумна людина, далекоглядна. Дякую йому. Нас підтримала вулиця. Біля Верховної Ради менше, ніж там 20, 30, 50, а в критичні дні 100-150 тисяч не було. І от під тиском вулиці, яка підтримала опозицію, нам і вдалося проводити безліч так званих перспективних рішень, починаючи з декларації про державний суверенітет в Українській РСР. Але коли проголосили незалежність, то це була колосальна помилка тодішнього керівництва Народного руху України. Ну, це не весь рух, бо в Русі була менша частина, яка виступала за дострокові парламентські вибори, одночасно з президентськими 1 грудня 91-го року. Але більша частина в силу різних обставин все-таки казала, ні, треба особливо Павличко, відомий такий революціонер, демократ, але він казав, без комуністів ми не зробимо Україну. Можливо, це спрацювало те, що вони всі були комуністами. Науковець ніколи не був комуністом, мені це не притаманно. А от саме парадигма тодішня, що будемо з комуністами робити українську демократію, незалежність, вона породила сьогоднішні
тому числі проблеми. Чому? Та дуже просто. В парламенті була лише громадська організація, Народний рух України, яка представляла комуністам альтернативну думку. Це демократія, незалежність, ну і там в перспективі Європа. Лібералізм. Лібералізм. Але це громадська організація, це не політична партія. І тим не менше, як тільки проголосили незалежність, то одразу ж із середовища Народного руху почали виокремлюватися партії демократичного спрямування. Це в першу чергу Левка Лук'яненка, республіканська, потім демократична, той же Павличко Єворіївський, там, і пішов процес християнської партії, там, і все таке інше. І в процесі їх становлення, уявіть собі, в державі не виявилося закону про політичні партії, демократичного закону, який би спрямовував їх у річище демократичної практики. А що бачили лідери новостворених партій перед своїми очима? Комуністи. А в комуністів все зрозуміло. Генеральний секретар. Він і керує, він і програму вказує, він всі питання вирішує. Він список визначає. Отак поступово в Україні народилися замість демократичних партій, так звані партії лідерські. Саме лідер визначав програму, політику і всі інші речі. Закон про політичні партії в Україні з'явився аж, знаєте, коли? Аж у 2001 році. 4 квітня Леонід Данилович Кучма його урочисто підписав. І, тобто кажуть, всі 90-ті ми прожили без базового закону? Всі 90-ті ми прожили під патронатом комуністичної партії. Колись був такий, прем'єр-міністр Росії Чорномирдін, відомо. Він що б ми робили, це виходить комуністична партія. Абсолютно. Він абсолютно слушно зробив це зауваження, тому що не було практики і, саме головне, не було закону. І навіть в цьому законі про партії дуже багато було відсутність тих норм, на яких постає демократична партія. Зокрема, що таке фінансування політичної партії? Не визначалося. Які внески і хто має платити. А це базові засади. Як сьогодні легко олігархи керують партіями? Через внески свої. Да. Ну, це не внески, це фактично купівля. Занески. Занески, так. Отже, цього всього не було. Народилися лідерські партії. Далі на цьому тлі, це ж десятиліття без закону про політичні партії, на цьому тлі в парламент почали заходити уже представники великого капіталу. Який сформувався в цьому. Він ріс як на дріжджах. Це ж друга тема. Чому саме в Україні почався великий капітал одразу, а не мале середнє підприємство, як у Прибалтії, у Польщі? Знову ж таки, відповідь дуже проста. Тому що в комуністичній більшості сиділи директори найбільших українських підприємств, радгоспів, колгоспів. І коли прийняли в 91-му, в першому читанні, в 92-му році закон про приватизацію ваучерну, взяли чеську модель. Але Чехія дозволяла за папірці 2 роки приватизовувати, а решта бере кредит у банку, викуповує іншу частину акцій, а потім несе в банк, який далі це все трансформує у державний бюджет ці кошти, тобто, бо держава свою власність продає. І є за рахунок чого пенсію платити, зарплату і все інше. Що в Україні відбулося? В Україні комуністична більшість розтягла процес паперової ваучерної приватизації на 10 років. Поки директори не отримали контрольний пакет папірців, тобто власності, за пляшку горілки, бо ваучер, ви самі прекрасно пам'ятаєте, коштували десь там, ну, папір. Папір, так. І до тих пір нічого не було. Тому оце десятиліття, коли партії, не маючи демократичних правил, закону, розвивалися під патронатом компартії. Ну, я умовно це називаю. По образу і подобію. Так. А з іншого боку, народжувався одразу великий капітал. Бо менеджери найбільших підприємств стали капіталістами. Потім була друга частина приватизації, коли їх повбивали, відправили на пенсію, а прийшли вже, так сказати, ріал власники чи капіталісти. Але оце фаза, яка кореспондувалася із розвитком політичної системи.
в Україні відсутнє мале середнє підприємство, відсутнє великий капітал заходить у парламент уже своїми представниками. А далі в нього питання, як сформувати більшість. Це дуже просто. Він домовляється з лідером про голосування. Ну, кожна партія ж мала там свою фракцію, вже там всі. Про голосування. І так, я це можу навіть назвати дату. Платні голосування почалися після виборів 98-го року, коли в парламент зайшли Лазаренко, із відомою політикинею, значить, Суркіс і Медведчуки, і вже почали звертатися, а я очолював тоді фракцію, вже почали звертатися, що треба підтримати. Ну, до честі ідеологічної фракції Української народної партії жодного не так званого голосування за платні послуги історія не зафіксувала. Отже, суть того, що відбулося не так в Україні на самому старті, це не відбулося формування демократичних партій, ідеологічних, які віддзеркалюють суспільні потреби. А поступово великий капітал відмовився навіть і від послуг тих партій, які ще хоч прикривалися ідеологією, а перейшов до формування виключно своїх олігархічних проєктів. Якщо подивитися парламент сьогоднішній, ви побачите, це партія такого-то олігарха, це такого-то, це такого-то, а цей просто користується і цими на платній основі. І от трагедія української політики полягає в тому, що народний депутат, який повинен представляти у парламенті інтерес народу, він виконував роль найманця великого капіталу, перетворився у механізм голосування за, зрозуміло, певні дивіденди, які він отримує незаконним шляхом. От з цього моменту і треба говорити про те, а як вийти із цієї ситуації. Бо рішень простих вже немає. Да, вони ж просто це так склали вже традиція. А я вам скажу ще більше. Другим елементом демократії, окрім політичної партії демократичної, є ж свободні засоби масової інформації. Так, безумовно, це рамка. Свобода ЗМІ, святая святих. І тут, а що ж у нас із свободою? Тримає, да. Тобто ми з вами тут можемо говорити вільно, але нас аудиторія слухають в 1 мільйон, це одразу 2-3 сім'ї, які контролюють ці канали. І тому недаремно великий капітал одразу ж пішов туди. Причому ж ці всі вислови власників каналів, як їм це важко. Вони страждають задля народу, тому що реклама не покриває їх Кровні достають. Але як тільки вони всідаються в парламенті, то ці кровні перетворюються у колосальні надприбутки великого капіталу. Тому, як кажуть, авчинка виділки коштує, і наявність своєї політичної сили у парламенті, наявність засобів масової інформації, які спрямовують на виборах руку виборця в урну, оце дві ноги олігократії, яка сформувалася в Україні. От зверніть увагу на такий простий тест. Виборча дільниця. Приходять люди на парламентські вибори. І між собою. А ти за кого будеш голосувати? Я за партію Петра, а я за партію Олени. Навіть назви. Навіть назви не знають. А яка назва? Та яка різниця? Я за нього голосую. Оце приклад того, що таке політична система України. І ще один штрих. І друге. Про ідеологію. Тут я хочу сказати вже зсередини, як кажуть, інсайдерську інформацію. Запитайте будь-якого топового політика, а в чому відрізняється ідеологія партії? Ну, ви ж знаєте, оце лібертаріанство, яким тут прикривалася команда, поміняла. Так, а я вам більше скажу. В парламенті сьогодні представлені партії, які офіційно міняли. Спочатку це була соціал-демократична партія, вступали в соцінтерн, потім раптом вже правоцентристська партія. Дивіться, абсолютно вірно. Але ж це тоді виходить, що це димова завіса, щоб, ну, ми розуміємо, як голосують. Тобто бізнес буде голосувати більш за праві партії, бо менше податків, більше економічної свободи. Наймані працівники там і бюджетники, так, як би ми їх назвали, мають голосувати за ліві. Тобто зрозуміла політична логіка. В Україні ж ми дійсно, ви правильно сказали, за Юлю, за Петю, причому так, начебто це вони дітей мінімум хрестили. От особливо Петру Олексійовичу вдалося зібрати просто претаріанців, які в інтернеті не сплять, не їдять, відстоюють його правду.
Що дуже дивне, бо політика стала абсолютно... От я знайшов фразу дуже цікаву в нещодавній книзі, вона стосувалась Трампа, що Трамп перетворив політику громадян, які думають про державу і про інтереси своєї групи, на політику футбольних фанатів, у яких є свій чужий. І Україна з цього не може вийти. Я зараз дивлюсь ці бої, причому зараз не політичний сезон, зараз міжсезоння, можемо сказати. Затишчя. Да, тобто люди, я не знаю, такі пристрасті, начебто жінка зрадила. Як нам повернутися до більш, от, до Homo sapiens, до більш раціонального мислення? Бо це емоція. Да? От колись Єльцин, да, знову ж таки, запровадив, був в технології «Голосуй серцем», пам'ятаєте, коли він вже ледве ходив, і серцем він виграв. І українці, здається, в Росії вже давно все пройшло, на жаль, пішло туди, назад. А у нас досі голосують серцем. Єдине, що рад тішить, що українці не віддають всі свої серця одному лідеру і потім швидко розчаровуються і розлюблюють, але це погано, це ми, знаєте, весь час на старті, тобто ми не провалюємось в авторитаризм повний, так, але ми буксуємо на місці. Закохались, розкохались, навіть той, хто ніяк не може одружитись і почати будувати сім'ю. Як ви думаєте, от як український народ, або ну там є запит, да, дайте нам просвічену автократу. Ну це знову ж таки шлях в нікуди, а 9 випадків з 10 це буде регрес і збагачення одного клану, тих, хто навколо цього автократа. Дуже рідко потрапляє це джокер, да, там як ну, Лі Кван Ю, чи не знаю, пан Чок Хі, чи там Чан Кайши. Навіть з Піночетом великі проблеми, бо там більше міфу, ніж зростання економічне. Як нам сформувати в суспільстві запит от саме на цю раціональну політику? На політику, яка врасовує нехай егоїстичні, але інтереси, а не закоханість і розкоханість в політиці? Ну, час настав, ви знаєте, час настав, тому що всіх лякає стан державної політики, незалежно хто це. Знаєте, от чим, ну, немає ж так, щоб абсолютно було зло. Воно завжди має дві сторони. Так і от з пандемією. Так от пандемія, вона показала всім, хто в Україні, і великий капіталіст, і малий, там, і звичайний громадянин, що а немає держави, немає системи охорони здоров'я, немає як довести до лікарні бездоріжжя. А оті всі фантасмагорічні проекти з вертольотами і все інше, це ж тільки для шоу політичного. І при цьому ми опинилися у замкнутому середовищі. Нікуди не пускали українців, ніхто не хотів приймати їх на лікування, там, на відпочинок, все інше. Так. І мені розповідали досить такі вже, знаєте, заможні капіталісти, що вони перелякалися. О, ні, треба щось з цим робити. Але, на превеликий жаль, як вже розконсервували нас, почалося літіти в Шаліте. І вони швидко забули. Але дійсно багато людей почали нарешті, це із підприємців, я кажу, задуматися над питанням, а що таке довгострокова політика, яка дає відповідь на питання і науки, і охорони здоров'я, і доріг, і так далі, і тому подібне. І от як, виходячи з власного досвіду і багатьох контактів, які я маю, як на мене, зараз саме час виходити з цього замкнутого кола, в якому ми 30 років. Популізм, олігархічна приваблива картинка, за яку голосують, і далі знову розчарування, як ви кажете, і знову повторення. Механізм є. Він дуже простий. На сьогоднішній день всі знають, що рішення ключові, державні, формує запит навіть невеликого капіталу. Якби ж великий, то це теж непогано було б. Але як назвав нашу політичну систему держсекретар США Блінкен на економічному форумі в Вільнюсі в присутності президента Зеленського. Він сказав, що у вас не олігократія, у вас кланова олігархія, а клан складається із 5 умовно найпотужніших осіб, які і визначають керунок усієї державної політики. Принаймні, головні напрямки, головні кошти і головні інтереси.
Так не може бути, щоб державна політика фокусувалася на виключно цих. Навіть ви згадали Трампа. Так, він представник великого капіталу, сам мільярдер там, чи мультимільярдер і все інше. Але коли він став президентом, перший його акт називався «Купуй американське». Угу. А це означало, що Америка бере курс на те, щоб створювати уже в США такі умови, коли б капітал американський, в першу чергу, повернувся з Китаю там, ну, і з інших країн в Америку. І ця політика призвела до того, що за 2 роки в США був найменший рівень безробіття і найшвидше економічне зростання. Збило Трампа тільки та ж сама пандемія, ну, це вже кажуть, божі, як кажуть, промисли, яких ніхто не розуміє, чому і як. І от, повертаючись до України, зараз дійсно час для того, щоб саме середнє підприємництво, далі підключиться мале, бо мале зайняте поточними справами, виживанням, але середнє вже має. Певний капітал має, певні можливості має. І от об'єднання середнього капіталу під правоцентристською класичною партією, чи створять партію, саме лише платформа називалася «Правоцентризм» в українській, вони здатні вже будуть збити монополію кланової олігархатії, яка є в Україні. Бо політична партія, яка, уявіть собі, об'єднає всіх підприємців, а на Заході це типова картина. Чому виграє постійно блок Меркель, ХДС, ХСС? Баварія – це теж правоцентристська партія, тільки регіональна. Але вона в блоці йде із Меркель. Цього разу програли. Ні, ну, це ж синусоїда. Пора давати ті дивіденди, які зібрала економіка людям. Трошки, да. Звичайно. Мале підприємництво страждає після пандемії і все інше. От є час сьогодні каміння згрібати, збирати і вивершувати одну правоцентристську політичну партію, яка змете олігократію за одні вибори. Це я, ну, я як і політичний технолог, ну і все-таки 30 років роботи в політиці. А як же закон проти олігархів, який такими зусиллями прийняли? Знаєте, я писав невеличкий допис щодо цього закону і сказав наступне, буквально дуже коротко. Це є свідченням лише про те, що за команда абсолютно не розуміє, звідки взялася ця олігократія, як вона працює там і все інше. Тому що, окрім тих елементів, про які ми говорили, політичних, під інтереси олігархів було повністю змінене антимонопольне законодавство. Вони ж всі монополісти. Там по монополіях заробляють. Засоби масової інформації ми згадували, під них все було зроблено, ніякої в нас немає свободи слова, є монополія. На масову інформацію. Тому, якщо просто одним законом думати, що можна все отак змінити, що формувалося фактично 30 років, то це колосальні масиви законів, які є сьогодні, які працюють, і на основі яких отримуються надприбутки великим капіталом, особливо цією, як кажуть, п'ятіркою. От саме останній приклад. Я вже не буду про Роттердам Плюс на користь відомого олігарха, так? 33% ВВП України контролює. Коли кожен пенсіонер платив мито за так зване дешеве вугілля. А тепер зараз вже антиолігархічні закони починають приймати за команда. Один із них це і так і називається в піар-просторі антиахметівський. В чому його суть? Це збільшити плату за ренту. Залізна руда, а вона колосальні приносить надприбутки, і привести їх до світових норм. Так? Тобто, так чим от, більша маржа, тим більше платити. У другому читанні, це позавчора інформація, в економічній правді можете переглянути, уже ця норма складена таким чином, що ще більше держава буде компенсувати пану Ахметову за певного рівня світових цін на руду. А як їх прорахувати, якими вони будуть, це дуже просто. Це дуже теж іде. А тепер друге, платежі. Вони ж не тільки найбільші отримувачі вигод від державної власності, тому що нагадаю, надра, земля, ліси – все це надбання українського народу, як записано в Конституції. Мало ви, як, бути, ви, як юрист, чудово це знаєте. А реально хто цим користується? Вони. А за яку ціну? От за такесеньку. А тепер друге. Вони є найбільшими забруднювачами, це я вже кажу, як екс-міністр охорони довкілля, найбільшими забруднювачами довкілля. Тому що металургія,
гірничо-збагачувальний комплекс емітують найбільше викидів СО2. А знаєте, яка плата за одну тонну викидів СО2 в Україні і, наприклад, у Європі, до якої ми так прагнемо? Це разів 20 вона. Так, про що ви кажете? Не добрав? 4 роки тому назад тонна викидів в Україні Ахметову коштувала 40 копійок. В Європі в цей час було 40 євро. Ну, порахуйте, в скільки сот разів українська промисловість, до речі, найбрудніша в Європі. Це я вам ще раз кажу, як екс-міністр. Тепер уже Гройсман підняв цю ціну аж до 10 євро, ой, 10 гривень за це, коли Європа мала 50. Сьогодні Європа має 60 доларів за тонну СО2. А у нас ціна, не знаю, чи вже змінили її від 10, кажуть, що там підвищувалася. Але до 40 мала підвищитися. А навіть якщо 40 гривень за тонну, це 1 євро, там 30 центів десь приблизно. І тут півтора, тобто десь 50 разів. 50 разів. Тому от якими обсягами цікавляться кланові олігархи, не там, що там в 10 разів. 10 разів, це, знаєте, це не гроші, коротше. Отже, завершую я тезу, як починати, дуже просто. Україна за 30 років напрацювала колосальний масив, умовно кажучи, правоцентристських політичних рішень і ідей. До речі, перед вами сидить автор «Купуй українське». 2006 року ми йшли на вибори як партія, правда, блок Костенка-Плюща тоді це називався, із ідеєю цією «Купуй українське». Що це означає? А це означає створення для національного виробника найкращих умови стимулів і захисту. Тоді ще не було асоціації з Європою підписано, тоді ще не було багато інших речей, які обмежують можливості підтримки національного виробника. І це все врешті перетворило, що сьогодні всі наші машинобудівні підприємства, ну, все те, що найбільше дає доданої вартості, усе повинно бути знищено, тому що так вимагають умови світової організації торгівлі і асоціації. А я хочу запитати, а ви знаєте, хто від України, українського уряду всі ці норми узгоджував? Тому що для США «Купуй американське» працює, а для України «Купуй українське» воно вже не працює, розумієте? А чому не працює? А тому що наші формально представники, які повинні були захищати інтереси України, виконували політичні замовлення. Даєш п'ятилітку за 4 роки, даєш асоціацію там, за 4 дні, там, чи даєш світову організацію торгівлі, замість того, щоб дбати про інтереси національної політична економіки. Політична логіка. К виборам треба принести якийсь тортик. Звичайно. І, на жаль, і точно так же з асоціацією у нас вийшло. Згоди про асоціацію. Один до одного. Де насправді, ну це дуже-дуже проста логіка. Перед тим, як вийти на вільний ринок, ти захищаєшся. Ну, поки накачаєш м'язи. Як тільки більш-менш виростили свого усіка, можна йти на рінг з Жошуа. А коли ти відкриваєшся в надлегкому вазі, то ти просто уходиш з рінга, улітаєш з рінга. І це лібертаріанство, це просто стратегія пустелі, стратегія нищення всього національного. І це чудово показує приклад той з Південної Кореї, де були Японії, тобто Фінляндія, яка була страшно закрита економіка, і тільки коли вони зробили Nokia, вийшла, стала відкриватися. Так. На жаль, знову ж таки, ми бачимо, що політична логіка, що намагання принести, показати плюшки народу перед виборами працює, державницька не працює, а останнім часом навіть немає розуміння, що таке державницька логіка. У мене є тоді, як ви думаєте, от, чи цей бізнес, про який ви говорили, навіть крупний бізнес, але не монополістичний. Ні, не бо монополістичний, не зацікавлений, вони зацікавлені тільки в доступі до влади, бо монополія. Це їхнє головне. Да, це їхнє головне джерело, надприбутків. Той бізнес, навіть крупний, який живе в конкурентному середовищі, готовий конкурувати, в Україні є такий бізнес, безумовно. Є. Коли він зрозуміє, що його порятунок в довгій перспективі – це дійсно своє політичне лобі. Тобто не вирішувати раз у раз. Звичайно, особистісні його інтереси, а вирішувати системні інтереси системні, для економіки. Тобто системні, для гри вдовго. Так, тобто так. Насправді, кожен конкретний кейс можна домовитись десь з прокурором, можна порішати з суддями, але насправді, здається, ти витрачаєш менше, але на довгій дистанції це завжди надвитрати. Плюс гроші дорожчі, ніж в нормальних юрисдикціях, плюс капіталізація набагато менша, не тому, що це гірше, а тому, що самі рамки економічні і законодавчі
демпінгують навіть хороші активи. Так. Коли бізнес у нас почне думати вдовго? Бо державництво – це думання вдовго. Знаєте, всі раби завжди боролися за своє рабство. Бо вони думали тільки про хліб сьогодні. А от просвітлені люди, вони, як ви правильно кажете, завжди думали вдовго. І найкращою формою свого зміцнення і національного, і економічного є форма державності. Іншої світ не придумав, кращої системи. От дивіться, по Євросоюзу навіть ці штрихи. Так, багато країн виграли, накачали економіку там, технологіями, фінансами. Там, от, приклад Польщі для нас повинен бути взірцевим в цьому сенсі. Але тим не менше, не можуть ж об'єднати у там, реальну як федерацію. Як тільки доходить до критичних речей, одразу національна домінує. Національний інтерес розриває. Бо це розриває. Є політія, а то є все ж таки об'єднання. То, це, так би мовити, як штрих. Тепер щодо, ще один штрих щодо витрачання грошей політичних. Ви знаєте, що українські вибори найдорожчі у світі. Майже такі, як американські. Ви пам'ятаєте ці виборчі перегони 9-10 рік, да. Тимошенко і Янукович? Да. То аналітики підрахували. Їхні виборчі бюджети обчислювалися сумою приблизно по мільярду доларів кожен. Це акції, підготовка, да, там, реклама, там, те-те-те. Обраховується це більш-менш точно. Так от, ці вибори президентські були у 40 разів дорожчими за вибори президента Франції. 40 разів. Це відносно ВВП. Як же вони мають окупатись тоді? Вибори парламентські в Україні дорожчі за вибори польські в 20 разів. І от питання, а нормальні люди можуть вже там десь попасти без того, щоб він попав у кейс, як ми любимо казати, олігарха в парламент, там, де такі кошти? Але з іншого боку, коли якраз середній, малий підприємець зрозуміють свою відповідальність за те, чому у нас така державна політика, і почнуть усі разом ліпитися до однієї політичної сили, от тоді ця хвиля – це цунамі народу. Я поясню, чому. Не тільки тому, що вони кожен по копійці, а голому сорочка, українському голому, так? А тому, що за ними стоять маса людей на місцях. Особливо це на рівні малого підприємництва, наприклад, беремо фермера, який дає робоче місце, який дає податки у селищну раду, не кудись там в Київ, в селищну раду. І, зрозуміло, його поважають. Так, ну є люпенізована частина на будь-якому рівні. Це не наш електорат, це той, що на пиріжки клює там передвиборчі. Там, і на грілку. Звичайно, чи на гречку, там кіло гречки, там, кіло, щастя, щастя таке. А от думаючи люди, вони всі орієнтуються. Ну це ж практика не українська, це практика світова. Чому правоцентризм у Європі уже нація десятиліть в Європарламенті більшість має? Та тому що це економіка, да, European економічна. People Party, да, та, народна партія. Да. European People Party. Ми були асоційованим членом, до речі, Українська народна партія, яку я очолював 15 років. Тому вихід дуже простий і дуже зрозумілий. І певний оптимізм в мене з'являється в розмовах із цими підприємцями, що вони вже принаймні починають думати. Бо раніше вони казали так: Юрій Іванович, ми політикою не займаємося. Ми створили свої бізнес-асоціації, ми розробляємо програми, кладемо ці програми уряду на стіл, він їх враховує, ну не повністю, але там кладемо парламентським комісіям. Вони також враховують, але там, ну як враховують, я навіть приклад, як закон антиколомойський спочатку по Приватбанку, а тепер антиахметовський. Але як показала практика, Коломойський від того антиколомойського виграв, я думаю, вдвічі більше, ніж він просив. Він просив 2,5 мільярди компенсацій за Приватбанк. Але зараз, ну, за різними оцінками, так би мовити, експертними, він за рахунок Центренерго, за рахунок там демпінгу, там підняття цін вугілля гралося. Чому він майстер, тобто там зараз, по-моєму, вже перекрили ті 2,5 мільярди. Точно так же і антиахметівський закон спрацює. Тому питання так стоїть сьогодні. Чи вони вже наважаться, підприємці, сісти десь там, вони ж спілкуються між собою, і сказати, хлопці, а чому ми оце ходимо до цих олігархів, про щось домовляємося, а вони кидають нам навіть не кісточки, а ці... Кріхти зі столу падають. Так, так. Ти бачиш, про вибори ви правильно сказав, бо олігархів
от начебто вони платять, да, за ці вибори. Так. Але ж потім вони, як жорсткі бізнесмени, отримують, це інвестиція, яка має принести прибутки набагато більше. Звичайно. Да? Ми вклали, якщо вкладати мільярд, то, значить, треба зробити 2-3 на цих політиках, на доступ до них, на тих монополіях, які створюються через політичні механізми. І як будь-яка монополія, врешті-решт платять малий бізнес, середній бізнес і домогосподарство. Звичайно. От, на сьогодні, тобто, ми всі... З кишені пересічного громадянина все забираєш. Зараз через тарифи ми бачимо, як це фактично податок, якого не можна уникнути. Ну, або батарею відріжуть. Я дуже сподіваюся, що те, що ми з вами говоримо, дійсно, якби вже, як ті дріжі, да, в мозгах, то бізнесу, який зробився не на, на монополіях, не на великій приватизації, що дійсно він згодом зрозуміє, що якщо ти не займаєшся політикою, вона політика тобі займається тобою, причому твоєю кишенею насамперед. І будемо сподіватися, що це так і буде. У мене є ще одне запитання, у нас є ще хвилин 5 ефіру. Дуже цікаво, ви пам'ятаєте початок 90-х, добре, ви були дуже одним з активних таких провідних гравців. Чому Народний Рух не висував, не педалював ідею нової конституції? Бо перезавантаження держави, перехід з одної системи в іншу, як правило, закінчується новим суспільним договором, який оформлюється саме в конституції. Я читав цікаве дослідження, правда, про Польщу, що солідарність, така легендарна солідарність, фактично зійшла з політичної арени саме тому, що вони почали гратись в політику, не оформивши загальні правила гри. Бо Конституція задає коридор для всіх органів влади. Чи було розуміння тоді, що треба спочатку визначити матрицю, а потім вже, ну, тобто, шахову дошку, а потім грати в шахи? Можливо, це було одною з помилок, відстрочена оця матриця, оця конституційна парадигма? Розуміння було. Причому глибоке розуміння було. Воно було базоване якраз на досвіді солідарності. Хоча солідарність набагато краще спрацювала, ніж Народний Рух, бо цей круглий стіл, який вони проводили із владою, і домовленості із владою влада виконала. І фактично Бальцерович, він працював в комуністичній парламенті, починав свої реформи, шокова терапія, з Ярузельським президентом. Як і Квасневський. Так. Тому солідарність пішла набагато далі у облаштуванні демократичної Польщі. І результат сьогодні ми бачимо на власні очі. Тепер друге. Другий для нас показовий приклад був це прибалтійські країни. Я із Іваном Зайцем, відомий також рухівець того часу, були в такому вояжі по прибалтійським республікам. Це був початок 91-го року, якраз одразу ж після розстрілу в Литві, телецентру. Бо коли ми приїхали, то весь Вільнюс був забаркадований, там ще ці похоронні, там, чи після похоронні там проходили процесії, там все інше. І ми зустрічалися з Ландбергом. Ландбергс сказав дуже просто, а ми були як представники українського парламенту. Демократична меншість, але ми узгодили це із головою Верховної Ради, цю поїздку. І Ландберг сказав, що ми маємо конституцію. Наша литовська конституція, яку Совєтський Союз до 39-го року знищив, ми її просто... І каже, вам перше, що треба робити, конституція. У естонському парламенті, бо далі ми поїхали в Естонію, голова парламенту, жінка тоді була, забув її прізвище, вона сказала, що я вас познайомлю із головами комісії, а в них комітети були, які розробляють економічну платформу. І вони нам сказали, що окрім конституції, те ж саме вони беруть конституцію свою 39-го року, ми все законодавство беремо економічне із Швеції, як базове законодавство. І вони вже тоді вводили свою одиницю корону. 91-й рік. Ще Совєтський Союз. Ще це, а вони вже на повних парах будують нову політичну економічну систему на основі
того, що вони законодавство брали так зване матричне законодавство із сусідніх країн, які їм допомагали. І Норвегія, і Швеція допомагали встановленню їхньої державності. Недаремно і Мазепа, а потім і Пилип Орлик орієнтувалися політично на Швецію, тобто на її політичну модель, на її економічний стан. І саме головне, що це країна європейського штибу, а не дикої якоїсь монгольської орди, що собою представляла так звана Російська імперія. Тому в цьому сенсі у нас були, по-перше, приклади, як треба рухатися. А шведи готові були б бути нашим патроном? В 91-му році там дуже багато було пропозицій по патронату. І тоді все було доступно при тій наявності тієї зброї ядерної, тоді ми були. І тих арсеналів військових. До речі, ми ж мали не тільки ядерну зброю, ми мали першу в Європі армію, 1 мільйон. Ну, я Росію не беру, тому що вона не європейська. Це точно, так. Це. 1 мільйон, а кількість видів озброєнь на нашій території, звичайно, не ядерних, була найбільшою у Європі. Танки, літаки, вертольоти. Що не говори, силу поважають. До речі, і тут же Росія спрацювала так, що ми ж як спадкоємці зобов'язань СРСР, ми знищували всі свої озброєння в відповідності до договору про скорочення звичайних озброєнь. Це теж сторінка дуже, дуже цікава, як Росія ядерну зброю собі забрала, а ми роззброювалися ще і звичайними озброєннями замість Росії, до речі. Замість Росії. Повертаємося до Швеції. Отже, приклади були для Народного руху України. Більше того, Народний рух України у Верховній Раді ще в 90-му році активно долучився до формування нової конституції. Тема нової конституції навіть ще за Української РСР постала. Але і туди вже намагалися вмонтовувати ті положення, які ввійшли в декларацію про державний суверенітет. Ну, тобто демократичні засади державності і все інше. І що зупиняло? Це дуже просто. Комуністична більшість. В той час я був не тільки членом уряду, але і депутатом народним. І чудово пам'ятаю, як Верховна Рада не могла проголосувати базові речі, які українські родові відновлюють, державницькі родові. Тобто символи, символічні це, речі. Це тризуб, це жовто-блакитний прапор. До речі, історія жовто-блакитного прапора, її ніхто не досліджував. За моїми оцінками, вона якраз тягнеться від Мазепи, коли вони йшли в союзі із шведами. Це шведські кольори, так? Абсолютно кольори, але інше тільки розташування цих, ну, в них там цей хрест, а в нас ці полоси. Отже, все це показувало світові, що це не просто з'явилося, як Путін казав, недорозуміння, а що це держава з колосальним глибинним історичним корінням. І тому комуністи не хотіли голосувати. Що робить президент Кучма? Він збирає Раду національної безпеки і оборони, я тоді входив до Ради цієї, і каже, якщо Верховна Рада сьогодні не приймає, завтра я виходжу з народною ініціативою і виношу свій варіант Конституції на всенародне голосування. Крапка. І оце та конституційна ніч, про яку легенди пишуть, бо я після РНБО пішов вже ж в Верховну Раду голосувати. І до ранку, як кажуть, сидів там із, правда, на гальорці із покійним В'ячеславом Максимовичем Чорномоловим. Це ми там вдвох дивилися на весь цей спектакль політичний. Мова, символи. Проголосовані були тільки десь там о 6-й. Чи під ранок. Аж під ранок. Тому ось головна причина, чому Україна не ввійшла у свою державність новітню вже із новою конституцією. Ледь-ледь вдалося під таким тиском адміністрації президента, чи тоді був, не пам'ятаю, як називався, секретаря, чи що там президента, отак вирулити на власну конституцію в 96-му році. Дякую за цю розмову. Будемо сподіватися, що бізнес нас почує, бо насправді в порятунок бізнесу це насамперед справа рук українського самого бізнесу. Що запит сформується не тільки на прибутки, а й на правила, довгострокові правила гри і правильну політику. Дякую щиро, що завітали до студії. Думаю, ці теми важливі, а і дуже важливо, що ми відновлюємо той місток між поколіннями українських політиків, українських публічних інтелектуалів, які заперечують у нас нова влада. Бо кожен хоче сказати, що вона найкраща, бо з нового листа. З нуля, з нуля. Да. А вам, наші шановні глядачі, сподіваюся, це було, є над чим подумати. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки.
І, звичайно, коментувати наші бесіди, бо цікаві теми порушуємо ми, але тільки для того, щоб ви їх підхоплювали і дискутували далі. До нових зустрічей в ефірі!